минулу добу ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою. Джерелами напруження є Луганський та Донецький напрямок. Відтак, зафіксовано 36 випадків відкриття вогню з боку бойовиків. Обстріли велися із застосуванням гармат, мінометів та установок ГРАД. Обстрілів зазнали населені пункти в Луганській області, Верхня Ольхова, Станічно-Луганське, Трьохізбьонка, Кримське, Кряковка, Щастя, Макарова, Нижнє Тепле. На Донеччині населені пункти Оленівка, Новотроїцьке, Миколаївка, Авдіївка, Красногорівка, Пєскі, Веселе, Тоненьке, Березове. На Маріупольському плацдармі ситуація істотно не змінилась. Позиції сил АТО добре укріплені і мають увесь спектр сил та засобів для адекватної відповіді агресору. Бандити самопроголошених республік в черговий раз намагалися артилерійським вогнем похитнути оборону Донецького аеропорту. Їхні спроби були марними. Вони отримали гідну відсіч та відступили. Активна оборона триває. Продовжує надходити інформація про злочини терористів проти мирного населення. Зокрема, зафіксований випадок підриву на розтяжці цивільної особи. Це сталося поблизу міста Горлівка. Лише на Луганщині 19 разів бандити відкривали вогонь по населеним пунктам. Кількість жертв уточнюється. Українська артилерія відкриває вогонь у відповідь не лише для захисту власних позицій, а й для захисту мирного населення. Упродовж доби артилерія сил АТО виконала понад 30 вогневих завдань та подавила вогневі точки ворога. Сьогодні вранці надійшла інформація від наших розвідників. Під час виконання завдання наші розвідники вийшли на блокпост, який охоронявся п'яними козачками. Командир загону відволік увагу керівника блокпосту. В цей час наші вояки перегрузили з блокпосту боєприпаси та озброєння. Прощаючись з козачками, на прощання їм була дана черга з кулемета. На все добре, козачки. Днями в центральному будинку офіцерів міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак зустрівся з представниками Київської асоціації військових аташе. Під час спілкування він зазначив, що нинішня воєнно-політична обстановка вимагає переосмислення підходів до національної безпеки України. Тож у Міністерстві оборони підготували проект нової редакції воєнної доктрини, в якому пропонується визнати воєнного та потенційного противника та визначити сучасні воєнні загрози. Крім того, передбачено розширити положення щодо застосування воєнної сили та відхід від позаблокового статусу України. У нас є в планах збільшення кількості Збройних сил України у зв'язку з тими загрозами, які у нас сьогодні є, і не тільки чисельності, але і оснащеності, і кількості озброєння, техніки. Ми плануємо це зробити в рамках розвитку Збройних сил України. По термінам це буде в ближайший час. Основою в якоїсь мірі є успіх виконання бойових завдань любого військового формування, є матеріально-технічне забезпечення. Тут у нас дуже багато проблем. Ті проблеми пов'язані не тільки з тим, що у нас бюджет не дозволяє в повному об'ємі забезпечити Збройні сили України, але із об'єктивними причинами, які заважають нам працювати. І ми, в принципі, знаємо, і ми над ними вже працюємо. На Львівщині готують черговий підрозділ, аби посилити сили антитерористичної операції, які воюють на Сході. Вже 3 місяці на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ проходить бойове злагодження артилерійської бригади. Тут більшість військових – резервісти. Наша бригада нещодавно створена. Почали ми свою роботу на початку вересня і вже до середини жовтня ми провели бойове злагодження всіх підрозділів. І навіть ті підрозділи, які зараз виконують вже завдання на сході нашої держави. Зараз ми паралельно ще формуємо ще декілька підрозділів, які найближчим часом також будуть готові до виконання завдань за призначенням. Основна маса наших військовослужбовців, десь відсотків 90, це хлопці, які добровільно прийшли до військових комісаріатів. Відповідно, відношення до занять абсолютно нормально, хлопці з розумінням відносяться до
тих занять, які ми з ними проводимо. Слід зазначити, що вагомий внесок у формування та підготовку бригади зробило керівництво, викладачі та курсанти Академії сухопутних військ. Як запевняють офіцери, настрій у хлопців бойовий, і ази воєнної науки вони опановують швидко. Головне, усі мають чітку мотивацію – захищати батьківщину. Розрахунок 8 чоловік – командир, наводчик і розчет. Заряджаючий, підносчик снарядів, комплектовщик. Ну, дають команду, наводчик наводить ціль, заряджається гармата і постріл. Робота артилериста вимагає чіткості дій, дисципліни та відмінних знань озброєння і техніки. Ми за 2 місяці, то що ми тут знаходимося, ми вже достатньо хорошо знаємо цей апарат. В принципі, нічого складного нету. Екіпаж справляється зі своєю задачею і, в принципі, справиться в дальнейшем. Ну, багато зв'язістів, ребята, які до цього служили срочну службу, їм проще вспоминати, вони швидше це роблять. Вчорашні менеджери та інженери розраховують дальність пострілу, коригують вогонь, враховують погодні умови для ведення вогню. Наноситься, як на карті, координати цілі, координати огньової позиції, координати КСП, командно-спостережничого пункту. І після цього готується і приціл по таблицям стрільби, і наноситься вогонь. Гармата «Гіацинт» веде вогонь майже до 30 кілометрів. Це доволі грізна зброя. І помилок у розрахунках не повинно бути. Гармата важить 10 тонн, дальність стрільби 28 кілометрів. Ви розумієте, для того, щоб скерувати снаряд вагою 46 кілограм на відстань 28 кілометрів, треба мати відповідні навички. Вже за 2 місяці військовослужбовці бригади змінять на сході своїх колег, які вже успішно виконують бойові завдання у найгарячіших точках антитерористичної операції. Я вже все... Ну тоді це, тоді давай можна ці передачі розвести. Як має бушуючка нашого виробництва, її основа, скажімо так, довгий час. Іду зараз. На заводі 426 в діаметрі, стінка 10. Вугля і дров із спецсталі 0,9 Гедвей. Ми її поставляємо із димовою трубою 1,5 метри. І там в комплект іде лопатка і кочерга. Ну, тобто все, що потрібно, щоб тут солдати не шукали, не тратили свій час. У них тут є другі проблеми, скажімо так. Поставляється вона також з димовою трубою. Товщина стінки двоєчка, 1,5 метри ми поставляємо по проходу. Всі необхідні речі для того, щоб можна було речей різних. Отак можна ставити. Ось така буржуєчка. Ми знаємо, що дуже велика потреба, і ми буквально з коліс працюємо. Вчора тільки їх виготовили, ми ввечері завантажили, сьогодні ми вже. Хлопці довольні, телефонують, питаються, переживають, коли ми ще раз приїдемо. От ми приїхали, і наступного тижня знову будемо. Пишіть, що пальне надають. Фермери теж. Фермери. Все буде, що на воді, блін, більше 100 банок. Скільки воно стоїть, блін? Перчаточки хлопцям, носочки теж. А що ти вже тут? Це фірма, яка в нас виготовляє. Буржуйки, так? Це є все. Картошку, сахар, тушенку, закрутки домашні, цукор, картоплю. Ну, таке, що люди нам допомагають, ми все сюди веземо.